Львів, меморіал Героїв Небесної Сотні. Рад, що видно. Наскільки вони Такий новий годовий майданчик. Такий новий оглядовий майданчик у Львові з'явився роки два тому. І тут буде спуск вниз. Це буде спуск до площі Старий Ринок.
Ну, а це сама Небесна Сотня. Прямо туди дорога на високий замок. Це зліва внизу буде видно з червоним дахом управління ДСНС. Ну це ДСНС. Це управління ДСНС. Безкоштовні туалети.
Майданчик для заняття екстремальними видами спорту. Зокрема, на роликах можна кататися. На самокатах, отак. Поруч спортивний майданчик. Поруч дитячий майданчик. Тут алея з лавками в тіні. Домінікани з іншого боку. Там, де телевежа, там високий замок. Тут баскетбольний майданчик. Майданчик є в загальному доступі, він не зачиняється. Столики для гри в шахи. Шахи, шашки. Тренажери також в загальному доступі. Порохова вежа. Ну,
А внизу Іван Федоров, букіністичний ринок. І площа ринок через пару метрів. Це школа лівіше. Ну а це ж ми говорили Федоров, трамвайчик, Спенська церква, пряма дорога до площі Ринок. Арсенали, міський і королівський, архів.